точки зору проєктування та підготовки виробництва цей об'єкт був і цікавим, і складним. Вся складність полягала в досить стислих термінах, адже процес виробництва йшов майже одночасно з процесом будівництва та проєктування. А це вносило свої постійні динамічні корективи, на які потрібно було досить швидко, оперативно реагувати. Але завдяки досвіду, завдяки своїм комунікаціям все встигло. Для цеху листової обробки металу це замовлення стало таким собі випробуванням на швидкість, якість та уважність. Тому що треба було виготовити абсолютно новий виріб за максимально обмежений час. Ми працювали з новими деталями, з новими матеріалами. Також довелось придбати новий інструмент на наше обладнання. На завершення можна сказати, що це замовлення дало нам змогу зрозуміти, на що ми здатні, та вивело наше виробництво на новий рівень. Для ділянки зварювання це великий виклик. Не дивлячись на те, що було багато мілких деталей, злагоджена робота двох бригад понаднормово дала в результаті виконання роботи в сроки. Для цеху збирання це одне з самих великих замовлень. Дуже цікаве поєднання електричних та механічних блокувань. Збирали ми це замовлення протягом півтора місяця і задіяли для збирання 35 чоловік.